Вітаю вас. Сьогодні вівторок, 28 серпня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії Олег Любишкін. А у випуску на вас чекатиме наступне. Педагогічна конференція, реконструкція скверу та оновлений онкодиспансер. Про це та інше далі більш детально. Напередодні початку нового навчального року педагоги області зібралися на конференцію, обговорили уже напрацьоване і визначили основні пріоритети подальшої роботи у 2018-2019 навчальному роках. Із обласного бюджету виділені кошти для придбання обладнання для всіх початкових класів, а це 15 тисяч першачків в нашій області підуть до перших класів. Сьогодні виділені кошти на придбання разом із громадами, на придбання шкільних автобусів. Да, є тут проблеми, і треба прямо про це сказати, але проблеми не наші, тому що ми ці кошти виділили ще у травні місяці на сесії, але тут, звичайно, десь і Кабінету міністрів, і нам треба піднімати це питання, тому що тендерні процедури, ми розуміємо, як вони у нас складно, дуже непросто проходять. Але я впевнений, що в найближчий час ви все це, і наші діти це все отримають. Приємно те, що вже Кабінет міністрів прийняв рішення і частково почав передавати приміщення ПТУ у обласну комунальну власність. Це можливість дасть нам виділяти певні кошти для того, щоб підтримувати матеріально-технічну базу нашої профтехосвіти. Не стіни яскраво пофарбовані вчать, а вчитель від своїх методик, від своєї запальної енергії передає знання і компетенції, як зараз прийнято говорити, тим маленьким учням, які в подальшому стануть справжніми патріотами і громадянами нашої держави. Результати справжні цієї реформи ми з вами побачимо через 12 років, коли повністю буде сформовано думку, сформовано громадянина за стандартами нової української школи. Інформаційним освітнім ресурсом «Освіта.UA» складено рейтинг загальноосвітніх шкіл України за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання 2018 року. Зокрема, у рейтингу шкіл Житомира цього року перші три місця займають Житомирський міський ліцей при Житомирському державному технологічному університеті, Житомирський екологічний ліцей номер 24 та комунальний заклад Житомирський обласний ліцей-інтернат для обдарованих дітей Житомирської обласної ради. Оновлений дитячий садок номер 58 розпочне роботу в жовтні. Уже діє електронна реєстрація маленьких відвідувачів. Щоправда, перевагу у зарахуванні надаватимуть жителям мікрорайону і зареєстрованим саме в Житомирі. У Житомирі діє електронна реєстрація до дитсадка номер 58. Навчальний заклад має запрацювати з жовтня. Нині триває і комплектація штату. Міський голова Житомира каже, охочих там працювати чимало. Реєструються усі охочі, однак перевагу в зарахуванні надаватимуть жителям мікрорайону та першим зареєстрованим. Дітей, які прописані поза містом, не братимуть до садків та шкіл першочергово, бо в понад 20 тисяч гривень обходиться виховання одного дошкільняти у садку, каже міський голова. Додає, що чекають на розуміння приміських ОТГ і не лише. Пріоритет буде надаватися тим, хто проживає в цьому мікрорайоні, перш за все, і хто по черзі був вище. Але зараз ми вже не будемо приймати в цей садочок людей, які не мешкають в місті Житомирі. Ці люди, які мешкають фактично в цих комплексах в Оліївці, на землі Оліївці, вони не зможуть подати документи і записати своїх дітей в цей садочок, який відкривається. І поки що тільки одна ОТГ сказала, що вона готова обговорювати і фінансувати цих дітей. Це Станішівська ОТГ. Приблизно 300, більше 300 дітей. До 58-го дитсадка поставлено в чергу 42 дитини. Кількість необроблених заявок – 8 та 3 заявки від пільговиків. Прогнозована кількість місць – 320. На зарахування 1 вересня залишилося 278 місць, повідомляють на сайті електронної реєстрації в заклади дошкільної освіти. Нормативна ж наповнюваність – 280 місць. До прикладу, у Житомирському НВК номер 65 на цей рік в чергу поставлено 164 дитини. Подано 11 заявок від пільговиків. Груп 6 – дітей у садку виховується 212. Нормативна ж наповнюваність – 100 місць. У Житомирському садочку номер 32 можуть набрати 11 груп, 399 дітей при нормативній наповнюваності у 226 місць. На 2018 рік поставлено на чергу 504 дитини, 69 заявок від пільговиків. Міський голова визнав, що групи у житомирських дитсадках переповнені. І в нас зараз стоїть на меті завдання кожен рік відкривати новий дитячий садочок. Для того, щоб задовільнити потреби, побудувати, відкрити приблизно 5 садочків в наступному
наступному році це буде 32-й садочок. І на 20-й рік ми плануємо робити реконструкцію відкриття садочку на вулиці Гоголівська, переулок Гоголівський. Ще щонайменше 5 дитсадків повинні відкрити у Житомирі, аби зменшити перенаповнення в садочках. Також місто чекає від бюджетів приміських ОТГ на грошове відшкодування виховання дітей, які відвідують міські садки, але не прописані в Житомирі. Ніна Томчук, Катерина Білошицька, Олексій Чорко, телеканал СК1. Житомирський онкодиспансер реконструюють. Почали роботи з утеплення будівлі і заміни вікон. Що ще у планах обласної влади і коли завершить роботи, дивіться далі. На зразковий медичний заклад планує перетворити обласна влада Житомирський онкодиспансер. Про це заявив голова облради Володимир Ширма. Зізнається, що на цю лікувальну установу нарікають пацієнти. Люди скаржаться на умови перебування. Тому взялися за реконструкцію приміщення та прибудову нового корпусу. Це буде у нас термосанація всередині, заміна вікон і добудова там двох поверхів спереді. На наступний рік ми плануємо перепланувати все всередині, зробити комфортними палати, зробити санвузли, щоб і пацієнтам, які знаходяться тут, і медичним працівникам було комфортно працювати, поставити нову вентиляційну систему, пробити операційний. До кінця року ми маємо освоїти тут 15 мільйонів гривень. 7,5 мільйонів з обласного бюджету і 7,5 мільйонів з Державного фонду регіонального розвитку ми на першу чергу виділили. Відповідно, за ці кошти ми утеплимо і почнемо прибудову. Зрозуміло, що якщо говорити про онкоцентр, всередині, то що казав Володимир Васильович, ми плануємо повністю перепланування, плюс закупівля обладнання, зрозуміло, що це орієнтовно плюс-мінус. Це 50 мільйонів за 2 роки. Якщо ми скажемо, війдемо цю цифру, це буде прекрасно. Якщо вдасться реалізувати даний проект, тому що ми там врахували сучасні технології і умови перебування, значить буде одні з найкращих умов операційні з заміною дезінфекції повітря і подачі повітря. Так само перебування в палатах людей, які перебувають зараз по 10-12 чоловік, без кондиціонування, без заміни, без вентиляційної системи. Буде централізована вентиляційна система з кондиціонуванням повітря. Це дасть можливість людям знаходитись в нормальних, комфортних умовах і до операції, і після операції, під час проведення інших методів лікування. У новому корпусі працюватиме адміністрація медзакладу. Старе приміщення перепланують, аби розвантажити відділення. Обіцяють завершити реконструкцію за 2 роки. Про закупівлю нового обладнання не йдеться, адже воно дороге і обласний бюджет його поки не потягне. Місцеві чиновники просять гроші на це з державної скарбниці. На початку літа весною було виїзне засідання комітету бюджетного Верховної Ради, де ми ставили одних з проблемних питань – це забезпечення медичним обладнанням. Якщо лінійний прискорювач, він сьогодні коштує десь порядка 170 мільйонів гривень, а він вкрай необхідний. Тому, звичайно, без державного бюджету ми тут не обійдемося, і тому ми будемо, бюджетний комітет прийняв рішення підтримати нашу пропозицію. Я думаю, що вона врахована буде вже в наступному бюджетному році. Нам прийдеться залучати і спонсорів, і благодійників. І багато сьогодні, скажімо, благодійники допомагають нашій обласній лікарні, наприклад, по обладнанню. Бюджетний комітет, якщо не було засідання. І, скажімо, бюджетний комітет нам обіцяв, скажімо, допомогти у виділенні коштів на наступний рік. Зрозуміло, що будемо шукати різні шляхи. Голова облради каже, що найближчим часом йдеться про облаштування гуртожитку для родичів пацієнтів на час лікування близької людини в Житомирі. Створювати онковідділення в районах поки не планують, аби не розпорошувати кошти. Саме треба сконцентрувати тут всі кошти і на обладнання, і на хіміотерапію, для того, щоб пацієнт отримав тут комбіноване лікування, тобто підготовку до оперативного лікування, оперативне лікування, після оперативного лікування хіміотерапію, а вже в госпітальних округах, які плануються у нас на 20-й рік, він отримував вже далі терапію супроводу, яка потрібна для підтримки, і все. За чверть століття це перше масштабне оновлення обласного онкодиспансеру. За статистикою, на Житомирщині близько 30 тисяч онкохворих. Світлана Самілик, Тетяна Берег, телеканал СК1. В сквері на Лятошинського старі дерева замінять на нові, поставлять нові лавки та облаштують ігрові майданчики. Активісти вважають, що вирізати зелені насадження тут не слід. Аби порозумітися, житомиряни прийшли на виїзну нараду, де питали владу про плани щодо скверу. До чого дійшли? Дивіться далі.
Сквер на Лятошинського реконструюють. Нині територію огородили парканом та вирізали старі дерева. Саме вирізані дерева стали причиною обурення громадськості в соцмережах. Чиновники зустрілися із житомирянами, аби пояснити, що буде на новому місці. Но никуда мы не денемся от того, что нужно менять старые деревья на новые. Это мировая, да, это мировая однозначно. Практика. Это уже подошел. Просто подошел, чтобы не было как в Карпатах. Да, например, да, например, у тополя, да, допустим, у него срок жизни без аварийного 25 лет. После 25 лет это дерево становится аварийным, оно трухлявое. Я полностью внутри, с вами согласен. Да. Есть деревья, которые более долгожители. Влада не вважає за потрібним поінформувати зараньше про свої наміри. Дійсно, багато пошкоджених дерев, які потрібно раніше чи пізніше вирізати і. Ці дерева не лише пошкоджені, а вони є небезпечні для дітей, для людей, які тут відпочивають. Тому, в принципі, потрібно вирізати і приводити парк до ладу. Для того, щоб не вийшло так, що ми построїмо новий парк, а потім по ньому буде їздити техніка і удаляти дерев'я, які самі собою там поламаються. Тому було прийнято рішення демонтувати їх вже зараз на цьому етапі. Однозначно, дерев'я будуть замінені на нові. І всі дерев'я демонтуватися не будуть. Убираємо тільки ті дерев'я, які... За словами представника розплідника декоративних рослин, висадити замість зрізаних дерев у сквері планують сакури, дерен, ялівець, яблуні та клени. Місце відпочинку облагородять не лише зеленню. Перший етап – це зараз ми робимо демонтаж, демонтаж старого покриття, готуємо площадку. Це перша черга. Вторая черга – те, що сьогодні говорились, через неділю ми наступаємо до прокладки сітей. Это те работы скрытые, которые видны не будут. Вот для этого мы сегодня здесь собрались, обрисовали план и будем по нему работать. Битборды все есть, решения исполкома, демонтируются полностью. Сейчас пока, пока идут демонтажи, они нам не мешают, но когда мы дойдем до них, мы их сами снесем. Нові лавки, більш якісні, більш зручні, вони будуть зі спинкою, тобто на них буде краще і приємніше відпочивати. Ми передбачаємо у проєкті заміну смітників. З'являться велопарковки, буде дитячий майданчик, мотузковий так званий, будуть місця для відпочинку, такі дуже цікаві, такі хвилясті. Буде навіть два столи для гри в шахи, ну, зміна покриття, звичайно, з'явиться навіть міська збиральня. Розробляла проєкт реконструкції скверу житомирська компанія. На його реалізацію витратять 5,5 мільйонів гривень. Роботи планують завершити наприкінці жовтня. Світлана Самілик, Ніна Томчук, Тетяна Беляк, Олексій Чирко, телеканал СК1. До 4 вересня приймаються заяви на роботу поліцейськими у роту конвойної служби та в ізолятор тимчасового тримання. Конвойну роту створили у головному управлінні Національної поліції Житомирщини 2 роки тому. Нині поновлюють особовий склад. Більш детально про ці професії та умови перебування затриманих Ніна Томчук розповість. Поліцейську роту конвойної служби оголошено набір 15 вакантних посад. Леся Тригуб працює тут майже рік. Запевняє, таку професію освоїти жінці не важче, аніж чоловіку. Я йшла на роботу, я хотіла сюди йти. Я конкретно знала, куди саме я йду, і я не можу сказати, що щось було тяжко і конкретно в моїй роботі. Всьому навчили, всього навчили працювати приємно. І це стереотип, що говорить, що робота в конвойному підрозділі – це чоловіча робота. Ми кожного дня працюємо спецконтингентом, який включає в себе осіб як жіночої, так і чоловічої статі. Тому жінки в роті конвойної служби – це не тільки красиво, але необхідно та логічно, на мою думку. Рота конвойної служби складається 80 одна посада працівників, вони забезпечують надійну охорону під час конвоювання осіб до залів судових засідань, до слідчих підрозділів для проведення слідчих дій. Сучасний автомобіль обладнаний і відеоспостереженням, так і системою кондиціювання, як самого приміщення для конвоя, так і приміщень, де утримується спецконтингент. Також системою GPS-навігації, тобто можна відслідкувати, де конвой знаходиться. Ось знаходиться камера, зверху видно відеокамери, здійснюється нагляд за ними. Пропускові маячки, гучномовці, радіостанція, з якою ми зв'язуємося з ближайшим відділенням поліції. Тривожна система є,
є зв'язок між конвоєм, складом конвою і начальником конвою з водієм. При якісь обставини можемо зв'язатися, передати. Ну, без телефонів, телефони заборонені у нас, ми їх здаємо. Є також крякавка, як називаємо її, сирена є. Конвойна рота доправляє затриманих до ізоляторів тимчасового тримання. В цій структурі також шукають нових співробітників. Є 5 вакантних посад. Ізолятор поділяється на 2 блоки. І чергова частина. Тут знаходиться черговий по ІТТ. І постійно знаходиться кожного дня тут начальник ізолятора. Черговий виконує функції по прийманню спецконтингенту. Він також слідкує за поведінкою утримуваних в камерах ізолятора, приймає спецконтингент, відповідно належних документів, які подаються до ізолятора. І ще в нас така новинка є, вона тільки впроваджена, база Custody Records, вона розроблена спільно з європейцями, забиваються, тобто вносяться дані особи, яка поміщається, в чому вона була вдіта, які тілесні ушкодження на ньому. Тобто відповідні довідки медичні вносяться, які на ньому є татуювання, шрами. Ці дані вносяться і управління забезпечення прав людини, які розробляли цю базу, вони можуть в будь-який час подивитися, де знаходиться особа. Тобто переміщення саме спецконтингенту, воно контролюється. Тобто якщо він поїхав на слідчі дії, там ставиться відмітка, що він поїхав на слідчі дії. Якщо він знаходиться в слідчій кімнаті, значить він відмітка ставиться, що він в слідчій кімнаті. Кімнати для затриманих облаштовані ліжками, вбиральнею. Є тут і книжки. Також в ізоляторі є медична кімната та кухня, де затриманим підігрівають їжу. Якщо особа перебуває там, звідси можна йому подати там певні медичні препарати. Тобто все закривається, медичні препарати знаходяться. 2 роки назад впроваджена нова система харчування спецконтингенту в модульне харчування, в пакетах. Воно розігрівається, дається особі, яка знаходиться в ІТТ. Тут всі є добавки, які повинні отримувати спецконтингент. Тобто м'ясо, риба. Там. Відбір кандидатів на посади відбуватиметься до 4 вересня. Для отримання роботи в конвойній роті чи ізоляторі необхідно успішно скласти тести та завдання із фіцпідготовки. Зарплату майбутнім поліцейським обіцяють від 8 тисяч гривень. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1. У Житомирі патрульні міста зняли з мосту дівчину. Уночі 28 серпня на спецлінію 102 надійшло повідомлення, що на вулиці Старий Бульвар, а саме на пішохідному мосту, знаходиться дівчина, котра хотіла стрибнути донизу. Прибувши на виклик, патрульні виявили громадянку, яка знаходилася за поручнями мосту. Сил втриматися у дівчини вже не залишалось. Тримаючи дівчину за руки, правоохоронці витягли її, чим врятували від падіння з висоти. Як потім пояснили поліцейським, врятована, вона намагалася дістати ключі і кепку, котрі випали. На місці події правоохоронці викликали швидку медичну допомогу і передали дівчинку лікарям. Втрачені ключі від квартири і кепку поліцейські знайшли під мостом. У Житомирі двоє парубків викрали з підприємства більше десятка чавунних вентилів. Повідомлення про підозрілу ситуацію надійшло на службу 102 близько 5 ранку. Для перевірки отриманої інформації до місця події прибув найближчий наряд патрульної поліції. Під час огляду території інспектори побачили поблизу будівлі автомобіль з іноземною реєстрацією, а також пошкоджені грати на вікнах складу. Згодом у самому приміщенні виявили іще й 2 парубків. Під час огляду їх авто поліцейські виявили понад десятка вкрадених вентилів, а також інші специфічні запчастини. Обох чоловіків, як з'ясувалося, 22 та 19-річного житомирян, було затримано. Парубкам загрожує до 6 років ув'язнення. В Овручі завершили будівництво футбольного поля із штучним покриттям і поліфункціонального майданчику для волейболу, баскетболу і тенісу. Одразу після відкриття футбольного поля там провели змагання з футболу та волейболу. 2 нові спортивні майданчики зі штучним покриттям відкрили в Овруцькій ОТГ. Йдеться про футбольний та поліфункціональний. Футбольний майданчик відкрили дружні матчі між місцевими командами. Тут нічого не було, але зробили гарний майданчик. Ми тут будемо грати у футбол. Всі футбольні команди, де практично проводилися змагання і все інше. Ну, ми поле зберегли. А поле класно грати? Не. Ви любите футбол?
Добрий день. Ваша? Добрий день. Спрашиваю. Правильно. Ну, що тут написано? Мексика. Мексика. Молодці. М'ячик, давай другого. Бачиш, який? Він чуть ли не ігрок Мілана, так? Да? Ігрок Мілана, правильно? Треба завжди мріяти. Спортмайданчики збудували за схемою співфінансування з місцевого та державного бюджетів. Загалом на це пішло 3 мільйони гривень. Нині в області триває реконструкція кількох спорткомплексів. 2018 рік є роком розвитку спорту на Житомирщині, тому що на сьогодні ми відновлюємо центральний стадіон Полісся, на сьогодні ми відновлюємо спорткомплекс у місті Радомишль, на сьогодні ми відновлюємо фізкультурно-оздоровчий комплекс, і я думаю, що до кінця цього року ми його здамо. Це тут, у Овруші. І хотів би відмітити те, що все це є можливим, всі ці символи змін відбуваються завдяки одній реформі, яка відбувається в країні, це реформі децентралізації. В Овруцькій ОТГ діє більше 10 спортивних команд різного віку. Щорічно проводять турнірні ігри. Команда Житомирської області взяла участь у чемпіонаті України з підводного орієнтування, що пройшов на Харківщині із 13 по 20 серпня. За команду Житомирщини виступали спортсмени Малинського спортивного клубу «Оазис». Вони стали володарями 11 нагород, з яких одна золота, 4 срібних та 6 бронзових медалей. Зокрема, у Єлизавети Зубко 6 медалей. В особистих змаганнях вона виграла у праві «Зірка», була другою у правах «Орієнтири» і «Зони», і третьою у «Паралелях». Крім того, разом із Дариною Зайцевою вони зайняли друге місце у праві «Карта» і третє місце у груповій вправі «А». Серед чоловіків Денис Сазонов та Кирило Зайцев завоювали бронзу у груповій вправі «А», а останній ще був третім у «Карті». У даний час Ліза Зубко перебуває в Угорщині, де з складу збірної команди України бере участь у чемпіонаті Європи з підводного орієнтування, який триватиме по 2 вересня. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!